я закінчую першу частину свого адвокаційного туру столицями Європейського Союзу на підтримку рішення про статус кандидата України на членство в Європейському Союзі. Завершую це зустрічами в Брюсселі, адже вже наступного тижня Європейська комісія опублікує висновок з конкретними рекомендаціями України. Моє завдання донести меседжі про наші очікування і також розвіяти певні сумніви, які є з боку скептичних країн. Цим буду займатися сьогодні. Звичайно, мала вже зустрічі в Європейській комісії з кабінетом президентки Європейської комісії, з генеральною секретаркою Європейської комісії, яка безпосередньо відповідає за підготовку висновків. Дуже багато важливих і корисних меседжів. Я не можу зараз публічно говорити, але ми готові, і я впевнена, що 24 червня жоден з лідерів Європейського Союзу не зможе сказати Україні «ні». Так само ми обговорювали підготовку наступних санкційних пакетів і як оптимізувати цей процес із точки зору часу, із точки зору консенсусу. Ми все ж таки вимагаємо достатньо жорстких санкцій, які лідером яких є Європейський Союз. Це відключення всіх російських банків від системи SWIFT, підготовка пакету санкцій, які будуть стосуватись також відмови від газу. І, безумовно, ми говорили про впровадження санкцій, тому що це робота, яка має вестись індивідуально в кожній країні, щоб санкції виконувались і щоб не було механізмів їх байпесинг, да, обходження. Але, безумовно, говорячи про багатосекторальних речей, ми концентруємося лише на розгляді заявки про членство України в Європейському Союзі, паралельно підписуючи велику кількість фінансових угод, але це питання найважливіше. З цим сьогодні працюю в Брюсселі і завтра буду доповідати про це. Скажіть, будь ласка, скільки зараз у Європейському Союзі є країн-скептиків? В цілому приблизно 7 країн Європейського Союзу. Це не східноєвропейські, не балтійські країни, як ви можете собі уявити. Висловлювали пропозиції щодо якогось іншого формату. Да? Пропонуючи це як екстракандидатство або умовне кандидатство, або просто ми вас запросимо за стіл. Тобто дуже було багато різних пропозицій, але фактично є три основні країни, які сьогодні не хочуть давати зелене світло для України конкретно, або вимагають, щоб процес кандидатства був передумовним. Для нас це дуже важке рішення. Ми говоримо, що це певний план Б, який послабить сам Європейський Союз, європейських лідерів, адже український народ, українське громадянське суспільство, експертне середовище дуже багато сил вклало в ті реформи, які ми вже зробили. Ми виконали 65%, майже 70% зобов'язань по угоді про асоціацію. Ми створили величезну систему антикорупційних інституцій. Ми одна з найбільш диджиталізованих держав світу, не тільки Європи. І вставляючи якісь певні умови, да, це підважує той прогрес і ту відданість, і той 91% громадян, які хочуть і прагнуть цього рішення. Ми наполягаємо, що рішення про надання Україні статусу кандидата – це лише початок процесу. І не треба всю свою, весь свій політичний скептицизм і весь свій політичний капітал витрачати на протистояння цьому процесу. Це початок процесу, це шанс, яким Україна скористається або не скористається. І тоді і скептики, і адвокати України матимуть свій левередж, своє право для роздумів. Але такі країни є, і є буквально дві основні країни, які активно намагаються просувати альтернативні ідеї. Ми працюємо, ми комунікуємо, але я думаю, що найбільш важливо зараз, що країни, які підтримують це рішення, вони не є лише країнами Східної Європи або Балтійськими країнами, це також Італія, це також Ірландія, тобто вся Європа, всі частини Європейського Союзу підтримують це рішення, тому не думаю, що хтось з 27 лідерів скаже «ні». Але я думаю, що Франція
хоча і не є, і, можливо, і не стане найближчим часом активним адвокатом цього рішення, але все ж таки завершується французьке головування в Європейському Союзі, і президент Макрон анонсував Європейське політичне співтовариство як нову таку політичну надбудову. Очевидно, що без України і перше, і друге неможливо. Тому я думаю, що Франція усвідомлює історичну важливість цього рішення. Для кожної країни є індивідуальні аргументи. В першу чергу ми не хочемо, щоб Україна була в загальному такому кошику всіх країн. Ми вважаємо, що рішення про статус кандидата – це рішення, яке виборено нашими людьми фактично, і воно має бути надане Україні. І далі ми розділяємо загальний дискурс про розширення. Далі ми сідаємо за один стіл і приймаємо спільні рішення стільки, скільки це треба. Друге, ми говоримо, що ми не живемо в часи, коли робиться бізнес as usual, і ми не можемо ставати заручниками рішень, які будуть відбуватися на певних передумовах. Взагалі статус кандидата – це початок великого шляху передумов. Кожен крок на зустріч членству – це передумова, тому це не має сенсу. І третє, звичайно, я думаю, найважливіше – Україна вже не вірить обіцянкам, не вірить політикам, Україна вірить конкретним діям. Ми подали заявку на членство, лідери Європейського Союзу в березні вже сказали, що Україна буде в ЄС. Тепер це має бути зафіксовано конкретним юридичним рішенням. Все дуже просто. Нам потрібно зараз всю енергію сконцентрувати на те, щоб був реалізований єдиний можливий і історично правильний план А. А план Б може статись і без української участі. А ми робимо так, щоб без української участі нічого не відбувалося. А фактор Грузії та Молдови, яким чином він грає тут роль? Ми виступаємо за стабільність регіональну і підтримуємо прагнення цих країн, але ми вважаємо, що знову ж таки має бути дійсно індивідуальний підхід, адже ми маємо і різні угоди, різний обсяг зобов'язань, різний етап інтеграції з Європейським Союзом, і, звичайно, в нас різні ринки. Але так само і Грузія, і Молдова сьогодні не приєднуються, наприклад, до санкційної політики, хоча заяви про те, що там і не сприяють обходженню санкцій, але це серйозні сигнали щодо України і взагалі щодо відповідності політики, спільної зовнішньої політики. Тому індивідуальний підход, він дуже важливий з тим, щоб навіть такі складні рішення ще більше не ускладнювати. Чи обговорювалося сьогодні питання щодо розблокування українського зерна і залучення Євросоюзу до операції з його вивезення з України? Технічної точки зору зрозуміло, як вивезти зерно. Це розуміють всі, українська сторона і Росія, але Україна не може цього зробити без гарантій безпеки. Знову ж таки, не паперових гарантій, да, не слова Путіна в інтерв'ю 8 числа, а конкретних безпекових гарантій. На даному моменті Європейський Союз виступає піонером в цих перемовинах, додатково до зусиль Генерального секретаря ООН, тому що ООН тут відіграє основну роль, але я не впевнена, що ЄС з точки зору безпекових гарантій зможе допомогти Україні. Чи ви обговорювали сьогодні питання прискорення таких постачань зброї, тому що, ну, судячи з того, як розгортаються події, воно не є поки що достатньо? Ви знаєте, Європейський Союз, знову ж таки, став дуже поміжним в забезпеченні координації цього процесу між державами-членами, тому що в рамках Європейського фонду миру був сформований бюджет в 2 мільярди євро на фінансування держав-членів. Це дозволило скоординувати роботу, ціленаправлено направляти ресурси лише на ці те озброєння, яке нам потрібно, і відповідно працювати з конкретними країнами, в яких є таке озброєння. З точки зору координації допомога Європейського Союзу була дуже важлива, ну, і фінансові стимули відповідні, але і сам формат зустрічі міністрів оборони у форматі Рамштайн, він дозволяє мати скоординований, вчасний та в обсягу достатній підхід до отримання зброї Україною, але, звичайно, її ще недостатньо, і буквально менше ніж за 10 днів відбудеться наступна зустріч у форматі Рамштайну, і я думаю, що це якраз буде обговорюватися. Зараз, розмовляючи в Єврокомісії, чи відчували ви певну
ну, скажімо так, втому від української теми. Україна точно не змикла з перших шпальт газет. Я можу це підтвердити як людина, яка останні 25 днів провела безпосередньо в Європі, в основних найбільших столицях. Я думаю, що сьогодні важливо для нас політичне лідерство і закріплення принципів, таких як відновлення територіальної цілісності України, відновлення і деокупація наших територій. Це нормально, що Україна відвоює свої території і постачання зброї. За цих умов, за умов погодження цих базових принципів, звичайно, ця увага буде, можливо, зменшуватись, але будуть затверджені принципи. А Україна, ви знаєте, точно не мовчить, коли відбуваються події, які діють не на користь нашій перемозі. Ну, насправді, треба уявляти, що 24 лютого почалась нова реальність. І очікуємо, що до кінця серпня з початком дії ленд-лізу ситуація радикально зміниться. Ну, мова ж йде про те, що ми говоримо зараз не лише про радянські зразки озброєння, мова йде про нову зброю нових поколінь, такої зброї достатньо. І поки що найбільша проблема, знову ж таки, була в синхронізації цих процесів технічно, але сьогодні переломним моментом була зустріч у Рамштайні, це треба розуміти. Це був момент, коли всі міністри оборони сказали, що ми будемо вас підтримувати стільки, скільки потрібно. Тому не треба недооцінювати російську зброю, запаси якої ще з радянських часів достатньо великі. Не треба недооцінювати те, що сьогодні Росія має прямий канал постачання зброї і живої сили через неконтрольований російсько-український кордон, через Крим, створюючи відповідно перешкоди до нашого розміщення на передових позицій на території України. Це дуже складна ситуація, але навіть в ній ми сьогодні бачимо відхід військ із Запорізької області, з Харківського напрямку, Северодонець, який тримається. Тому в них є багато зброї, в нас є багато розуміння, багато знань і стратегічне бачення, за рахунок якого ми переважаємо.